У нас є дуже хороші стосунки, наприклад, з шведами, які мають дуже хороші успіхи в цьому напрямку. Вони постачають нам апаратуру. І без сумніву, що такі діти, як з вадами зору, так, з вадами слуху, з вадами інших речей, вони можуть, використовуючи цю технологію, яка розробляється в цьому ресурсному центрі, вони можуть успішно засвоювати освіту за середню школу. І у нас вже навіть є такий випадок, коли дівчинка, яка має вади зору, причому суттєві вади зору, вона зараз може навчатися в звичайній середній школі.